Шановні журналісти, шановні українці, по-перше, хотів би сказати, що тільки що завершилося додаткове засідання за головуванням пана Разумкова, на якому всіма керівниками депутатських фракцій і груп, а також керівництвом парламенту, була підписана постанова, якою до 3 квітня 2020 року Верховна Рада України буде працювати в комітетах, комісіях, депутатських фракціях та депутатських групах. Тобто пленарних засідань не буде. Також, як ви всі чули, завтра з 8 до 10 ранку відбудеться позачергове засідання. Хотів би наголосити, що позачергове засідання, яке відбудеться завтра з 8 ранку до 10 ранку і яке вимагає сьогодні Міністерство охорони здоров'я і Кабінет міністрів, фракція політичної партії «Європейська солідарність» вимагала вже 3 тижні. 3 тижні ми збирали підписи за підтримки фракцій «Батьківщина», «Голос», груп «Довіра» та «За майбутнє» для того, щоб розглянути низку надважливих питань, серед яких були індексація пенсій, а також питання підготовки країни до епідемії коронавірусу. 3 тижні це блокувалося монобільшістю. Зараз вони в лапках терміново проводять це засідання. А що стосується ситуації з коронавірусом, то, ви знаєте, я у своєму виступі у Верховній Раді наголосив дуже чітко на тому, що, на жаль, сьогодні робота другого уряду Зеленського по підготовці до епідемії, на жаль, поки що провалена. І тому «Європейська солідарність» хоче зосередити увагу на декількох надважливих речах. Увагу уряду Зеленського, увагу монобільшості Зеленського. По-перше, ми вимагаємо від влади чесно і відверто інформувати населення про перебіг подій і про те, яким чином будь-якій людині сьогодні діяти в цій ситуації. Бо на сьогодні це інформування станом на цю хвилину, на жаль, провалене. Наступне. Всі знають ситуацію з масками, антисептиками і тестами. Ось дуже яскрава картинка, що сьогодні відбувається. І це бачить ця країна за виключенням, на жаль, команди Зеленського. Бо те, що сьогодні, точніше днями, ми почули, що десь є 10 мільйонів масок, так де вони? Чому вони не надаються людям? Саме тому «Європейська солідарність» вимагає від влади терміново забезпечити населення безкоштовно, підкреслюю, безкоштовно, масками, антисептиками та тестами на коронавірус, щоб кожен бажаючий міг швидко, терміново і безкоштовно зробити цей аналіз. Крім цього, вимагаємо не на словах, а на ділі підтримати наших українських лікарів, які сьогодні на передовій цієї боротьби. Що стосується повернення українців. Ми сьогодні, я вже неодноразово про це говорив, отримуємо величезну кількість сигналів від наших співвітчизників, які просто не можуть повернутися додому. Пане Зеленський, я ще раз до вас звертаюся. Мало просто запросити людей повернутися. Треба ще професійно це забезпечити. А мені здається, ця команда взагалі не розуміє ситуацію, яка сьогодні коїться. Бо квитків взагалі майже немає. А якщо є, то їхні ціни перевищують те, що має бути, деколи в 12 разів. І ситуацію з відомою українською авіакомпанією, відомою українського олігарха, я думаю, всі вже знають. І тут ми вимагаємо від влади негайно повернути з основних країн Європи, Італія, Іспанія, Франція та інші, українців, які опинилися в пастці епідемії через безпорадність і непрофесійність влади. І рекомендуємо використовувати не тільки рейсові літаки, не тільки чартерні літаки, використовувати літаки Міністерства надзвичайних ситуацій, а також всі наявні можливості. Також велику тривогу визиває ситуація в економіці. Як ви пам'ятаєте, економіка почала падати задовго до коронавірусу, бо весь запас міцності, сформований за Порошенко, було втрачено.
І всі пам'ятають ці обіцянки і про 40% зростання, і про 4 тисячі доларів зарплати. Але зараз це викликає тільки посмішку. На сьогодні немає навіть грошей для індексації пенсії. А також хотів би сказати, що падіння економіки, яке наразі вже почалося, і всі ці результати бачили задовго до коронавірусу, епідемію може бути збільшено в рази. Саме тому треба негайно готувати рішення Ради національної безпеки і оборони по захисту економіки. І тут ми готові повністю це підтримати і підставити плече. Я думаю, багато з вас вже чули про план 10 кроків Європейської солідарності та Ніни Петрівни Южаніної, в якому є і підтримка українського виробника через зниження податків, в якому є і відміна драконівських, антифопівських та антибізнесових законів, і в якому також є введення термінове податку на виведений капітал. І ще раз хотів би підкреслити і звернутися до влади Зеленського. Перестаньте приховувати статистику, як економічну, так і статистику захворювань. І наостанок. Як ви знаєте, в 179 окрузі на Харківщині відбулися вибори. І я хотів би щиро подякувати всім виборцям, які проголосували там за Європейську солідарність і за Вікторію Пташник, яка наразі після підрахунку значної кількості бюлетенів займає друге місце. І хотів би також нагадати, що наразі під час підрахунку голосів там лідирує самовисуванець, який всю свою кампанію будував на надбаннях і досягненнях децентралізації, яка була реформою Петра Порошенка. І наостанок. Шановні колеги, всі знають, що відбулося в Мінську. Всі знають, які ганебні капітуляційні документи було підписано. Тому ми вимагаємо від влади Зеленського припинити цей навіть не крок, а цей величезний стрибок до капітуляції, терміново скасувати все, що було підписано в Мінську, і не дозволяти зняти з Росії те, що вона агресор, не дозволяти вивести Росію і навіть не допомагати виводити Росію з міжнародної ізоляції, бо це є прямий шлях до зняття санкцій. Дякую за увагу. Дозвольте запитання одне. Так, Ерамедіа Олександр. Скажіть, будь ласка, яка позиція фракції конкретно, які конкретні дії ваша фракція пропонує робити з приводу ось цих мінських підписаних документів? До прикладу, «Голос» ініціює постанови і збирає підписи. Чи ви, можливо, доєднаєтеся, чи, можливо, у вас власна є ініціатива? Перше, ми підтримуємо всі ініціативи, які спрямовані на захист національної безпеки і суверенітету України. Бо те, що відбулося в Мінську, це пряма державна зрада і це пряме зазіхання на державний суверенітет України. Це перше. Друге, сьогодні чи завтра вранці відбудеться засідання фракції Європейської солідарності, на ньому ми будемо приймати консолідоване рішення з цього питання. Але ключове, влада сьогодні має зрозуміти, що не можна користуватися епідемією для того, щоб проводити капітуляцію. Дякую. Ще одне питання, будь ласка. Пане Артуре, з'явилося, Ксенія Бердіненко, подробиці, з'явилася інформація, що Київ посилює обмежувальні заходи і, зокрема, пересування людей між містом Києвом та іншими населеними пунктами і всередині Києва. Чи вам щось відомо, ну, якісь деталі, тому що не зрозуміло, от як від завтра кажуть, що там якось обмежиться це пересування, як саме це обмежиться? Як людям повернутися, які виїхали, чи які приїхали, як їм повернутися додому? Дивіться, от я ще раз, от ваше питання доводить дуже просту річ. Те, що не завтра треба було проводити це позачергове засідання, а 3 тижні тому, де всі ці дії мали бути обговорені в відкритому чи закритому режимі Верховною Радою за присутності президента Зеленського, за присутності Кабінету міністрів України на чолі з прем'єр-міністром, для того, щоб завчасно все це спланувати і завчасно попередити людей. Бо сьогодні одна з найбільших проблем влади – це проблема того, що люди не знають, куди звертатися, люди не знають, які заходи сьогодні здійснюються. І це не є вірним. Дякую.